Це цибулева муха, проблема всіх городників. І якщо ви не зробите вчасно обробку від цибулевої мухи, ви можете залишитись без урожаю. І поки я буду вам розказувати, коли та якими препаратами я буду обробляти від цибулевої мухи, обов'язково підпишись на мій канал, там дуже цікаво про сад та город. Перше покоління цибулевої мухи у нас з'являється кінець квітня, початок травня. Через 8-10 днів вилуплюється личинка цибулевої мухи і вгризається міцно в цибульку. Тому оптимальна кількість обробок за травень та червень у нас має скласти приблизно 3 рази, не менше. Це в мене вже буде друга обробка, і я буду обробляти такими препаратами, як турбопрести. Це від цибулевої мухи. Також пам'ятаємо, що в нас теж існують хвороби на цибулі. Мідний щит від хвороб. І додам ще в бакову суміш супердоброва сотка. Ну і пам'ятаємо, що обробку ми проводимо до 10 ранку або ж після 18:00 ввечері. Ну і теж хочу нагадати вам про те, що остерігайтесь підробок. Їх дуже зараз багато, тому купуйте або ж в спеціалізованих магазинах, або ж на сайті в самих виробників.